8 місяців і 8 років війни Росії проти України. На 243-й день повномасштабного вторгнення російські терористи вдаються до нових провокацій. Кремль намагається поширити на весь цивілізований світ брехню про так звану брудну бомбу, яку буцімто от-от виготовить Україна на своїй території. США, Велика Британія та Франція вже назвали ці заяви брехливими, а генсек НАТО каже, що Росія вдається до знаної тактики, яку використовувала, зокрема, в Сирії. Звинувачує супротивника у злочинах, які має намір скоїти сама. Про черговий фейк країни-терористки, знищені сили ворога, зокрема в повітрі, опір наших військових на півдні та дані розвідки про росіян у Херсоні. Далі у хроніці 243-го дня Великої війни від Ганни Рибалки. Терористична Москва на зв'язку. Міністр нападу Росії Шойгу подзвонив главі оборонного відомства Великої Британії і розповів чільнику Міноборони країни-членкині НАТО, нібито Україна може вдатися до провокацій і використати на своїй же території так звану брудну бомбу. Це суміш вибухівки і радіоактивних матеріалів. До того, аналогічну побрехеньку посіпака Путіна переповів міністрам оборони США, Франції та Туреччини. А в понеділок кремлівські бункерні фантазії рознесли інші вбивці в погонах. По имеющейся інформації, дві організації України мають конкретне поручення по створенню так званої грязної бомби. Роботи знаходяться на завершальному етапі. Натомість країни-партнерки України відкинули вигадки Росії і заявили, і надалі рішуче підтримуватимуть Україну. Міністри закордонних справ США, Франції та Британії виступили зі спільною заявою. У ній засудили дії Кремля, а ще попередили Білокам'яну. Знайти черговий привід для ескалації війни не вдасться. У відповідь на російську брехню міністр оборони України Олексій Резніков запросив до України моніторинг місії ООН і МАГАТЕ, а ще закликав дотримуватися 4-го пункту Будапештського меморандуму. Кожен день українська армія звільняє нашу землю від російського бруду. Думка про брудну бомбу для нас огидна. Запрошуємо моніторингові місії ООН та МАГАТЕ в Україну. Світ повинен дати відповідь на ядерний шантаж Росії. Ми вимагаємо дотримання пункту 4 Будапештського меморандуму. А міністр закордонних справ Дмитро Кулеба офіційно запропонував МАГАТЕ направити експертів на ядерні об'єкти України, щоб спростувати нісенітниці про брудну бомбу. У розмові з гендиректором Рафаелем Гроссі я офіційно запросив МАГАТЕ негайно надіслати експертів на мирні об'єкти в Україні, які РФ брехливо називає місцями розробки брудної бомби. Він погодився. На відміну від Росії, Україна була і залишається прозорою. Нам нічого ховати. А от декому з російських пропагандистів, яким подобається виправдовувати злочини російських солдатів в Україні, схоже, доведеться сховати язика за зубами. Ведучий кремлівського пропагандистського зливного бачка Russia Today Антон Красовський, який після атаки на Київ 10 жовтня грозився танцювати в піжамі з написом «Армія Росії», запропонував своєму співрозмовнику, письменнику українофобу Сергію Лук'яненку, топити в річці українських дітей, які вважають, що їхня земля окупована. Прям топить таких треба було в пісині. Прям от там, де плине кача. Вот прям топить этих детей, топить. Это не прям ваш метод. Прям в тысыне. Это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели, фантасты. А это наш метод. Вот прям воспитывать надо сказал, было. Что, так сказать, москали оккупировали. И сразу прям бросаешь в реку с буйным бурным течением. Вообще для этой цели на Руси традиционно использовали розги. Ось такий він, лібералізм по-російськи. Далі більше. Красовського спочатку відсторонили від роботи на телепомийці, а згодом ротом головної пропагандистки Симоньян і речниці Лаврова заходилися захищати. Інформаційна атака на Антона Красовського по всім фронтам. Головна ж пропагандистка каналу Russia Today, який 9-й рік поспіль плодить фейки про українців, почала розмірковувати, чому російські злочинці вдерлися на чужу територію. Ми за що там б'ємося, по большому счету? Ми б'ємося за історичну можливість остатися нами. Нами. Людей давлять! Про псевдоцінності росіян далі кремлівських каналів не чути. От уже й частково мобілізовані обізвалися. Скаржаться, що Путін та Шойгу кинули їх на призволяще.
С вами на связь вышли мобилизованные с Тюменской области. Мы прибыли на сборный пункт 26-го, кто-то раньше, кто-то 23-го. После мы отправились на полигон Твикл, который находится в пригороде города Тюмени, для прохождения подготовки, специальной подготовки. Хочу обратить внимание на то, что никакой подготовки с нами не проводилось. После 10 числа мы убыли с подразделения Твикл и приехали вот в данное место, где нас никто не встретил, где мы оказались не нужны никому. Чому ж нікому? ЗСУ готові прийняти в полон всіх, хто не хоче повернутися додому у 200-му стані. Хто? Шо один. Подразделення какое? Шо один. Шо один, Вагнер? Да. Оказує медицинську допомогу, осколки гранат, характер ранення, небольшие осколки, зек. 105 стаття, да? Да. Осужденный по 105 статье за убийство, правильно? Да. Кстати, ты у нациков. За останню добу наші збройні сили ліквідували ще 470 окупантів, 6 танків, 11 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 9 безпілотників, 5 одиниць автомобільної техніки та 1 одиницю спецтехніки. А ще у понеділок на Херсонщині повітряні сили ЗСУ за півгодини збили 2 російських ударних вертольотів. Льоти К-52. Росіяни не мають наміру йти геть з Херсону, натомість лише створюють таку ілюзію через повідомлення у ЗМІ. Про це в інтерв'ю «Українській правді» заявив голова української розвідки Кирило Буданов. Каже, насправді окупанти завозять до окупованого українського міста нові військові підрозділи та готуються до оборони. А ще змушують полишати свої домівки цивільних людей. У місті відключили мобільний зв'язок та інтернет. Перерубленные кабеля связи. Это вот Херсон. Район какой, не скажу. Какие тут... Ну, короче, вот они обрубают сейчас связь. И связи, я боюсь, что скоро вообще никакой не будет. На Херсонщині українські військові звільнили від російського чобота вже понад 90 населених пунктів. Про це розповіли в Міноборони. А військовослужбовці, які працюють на цьому напрямку, показують журналістам свій побут в облаштованих бліндажах. І кажуть, що хвилини готові дати відсіч російським загарбникам. Настрій бойовий. Там... В загальному побіжніше хочеться дійти вже до Херсона і потім на Крим помаленьку так. До Херсона тут далеко? Ні. Ганна Рибалка, 5 канал.